свою розпочав у досить несприятливих умовах, в умовах війни. Посаду отримав у результаті Революції Гідності, розпочав голова облдержадміністрації. Ми прийшли, щоб бажаємо, страсно бажаємо поміняти щось на краще. Революція, буремні події, бюджет ноль, усвідомлюємо, що бюджет ноль. Кадровий голод, в тому плані, що всі голови РДА районних звільнили спочатку своїх заступників, після того самі звернулися. Працювати доводиться в умовах агресії та економічної війни, тож чимало уваги приділено формуванню батальйонів територіальної оборони та спецпідрозділів міліції для захисту вітчизни від терористів і сепаратистів. Віктор Богачук від початку свого головування приступив до створення батальйону оборони, тож нині, говорить, полтавський батальйон повністю оснащений та укомплектований усім необхідним. Чимало допомагають депутати, підприємці, небайдужі люди. Нині наші бійці беруть участь у боях на сході країни. Як мені доповідав воєнком, наш батальйон ні разу не спали вони на голих сітках, як відносно з іншими. Зараз ми практично зразу, коли призвали цих людей, там пішли питання такого плану, що перший місяць всього зарплата 500 гривень, вирішили це питання. Мені доповідали, що на тому тижні затримали дві банди терористів. На наступній сесії обласної ради розроблена програма підтримки і сприяння оборони, сприяння цих батальйонів. Війна – це змагання економік. Да, нас практично з нуля армія була знищена, скорочена, і сказали, що перейдемо на нову армію, ну ту скоротили, нову не створили. Як створити нову систему місцевого самоврядування, викорінити хабарництво, такий досвід прагнемо переймати у західних сусідів. Нещодавно представники місії ООН рекомендували керівництву області створити усі умови для переселенців, але так, щоб ті не розучилися працювати. 950 сімей вже переїхала на терени Полтавської області, приблизно там 50-50 із Криму, Луганська, Донецька область. Керівник області також прозвітував. Економічну ситуацію у регіоні вдалося втримати на тому ж рівні, незважаючи на тиск з боку Російської Федерації на українські підприємства. Більшість експортували свою продукцію на ринки східного сусіда, тож нині бізнес поступово і максимально переорієнтовується на Захід. Підтримати вітчизняного виробника та маркувати російського, щоб покупці орієнтувалися – це була ініціатива Віктора Богайчука. Щоб це не були російський прапор, якісь інші, може би, знаки, може там їхній там медвіжонок, їхня там, може, берізка, може, колорадський жучок. Створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу та формування середнього класу лишається першочерговими завданнями голови. Себе Віктор Богайчук відносить до вищої ланки середнього класу і додає, бажає, щоб таких людей було більше. Щодо своєї можливої відставки після виборів президента України, Віктор Богайчук сказав, що претензій до нього поки що немає. Тож, настрій, ну, особисто в мене троє такий бойовий, будемо вести роботу. Не треба чого боятися, треба йти вперед.